Раніше багатолюдні вулиці нині напівпорожні. Так виглядає центральна частина Мукачева в умовах карантину. У місті жодних туристичних груп зараз не побачити. Люди ходять максимум по двоє. Скупчення хіба що перед входами до банків або ж біля банкоматів. Втім, більш свідомі від черг та штовханин намагаються триматись осторонь. Відсутнє страху, скоріше всього, і нарушення безпечності. Ну, ви тримаєте дистанцію? Ну, поки що так. Якщо дозволяє місто, то так. Ну, можу зробити замечання, але поки що не приходилось. Носити маску на лиці, мити руки регулярно милом, уникати контактів близьких. Того карантину, який вимагає нам протиепідеміологічна ситуація, я думаю, що не всі дотримуються. Це вже від внутрішньої культури все залежить, від кожної людини. Адміністративними методами не змусити людей, тому що це нереально. Біля кожного поліцейського не поставити. Як себе захистити від інфекції, більшість громадян добре обізнані. Кажуть, користування масками вже увійшло у звичку. Перчатки і пов'язочка є. Зараз іду просто за продуктами та одіваю тоді при вході в магазин. На вулиці стараюсь від людей подальше, бо дуже жарко в ній, дуже потієш, потім недобре. Ну, так стараюсь від людей на відстані і потихенечку якось так. Виживаємо. У мене вдома є такі, теж виходжу з магазину, даю гроші, обробляю. Маску от походила по місту, я її викидаю. І все, вдома мию, теж дезінфікуючими засобами. Ну, а більше я не знаю, що ще. Але ж за продуктами, як от дві людини вдома, чоловік, він більш такий, не дуже так яким всяким цим, то лучше я схожу в магазин і в аптеку, і назад додому. Без потреби, кажуть мукачівці, на вулицю не виходять. Лише по роботі або ж в аптеку чи за продуктами. Чисто по ділу. Більше гуляти не має сенсу по місту. Ну так вийшло, що треба йти в банк. На базар. Деколи в магазини там рядом. Так нормально все. Ми все знаємо. Все знаємо, по телевізору все розказують, нам все знаємо. Дезінфіцірувати руки, мити, 50 разів на день можна мити руки. Так що на базар. А хто нам дасть кусок хліба або ще щось? Ніхто не дасть. От і ми мусимо йти. Та хвилюються люди не лише через поширення коронавірусу. Турбує містяни підвищення цін на продукти та товари першої необхідності. Ми не боїмося, просто нічого в аптеках нема. Оце єдине, що нас обурює, тому що навіть масок тих просто, хай що і є десь деколи в деяких аптеках. А чому, на якій основі вищі ціни стали? Чому? Чому? І чому взагалі на ліки, як обіцяли нам, що взагалі не будете підвищувати ціни? Майже на всі ліки підвищені ціни. І продукти. Продукти теж на всі. І на хліб, в тому числі, то, що саме необхідне для людей. Чому так відбувається? Та головним завданням кожного нині залишається оберегти себе та своїх рідних від зараження небезпечним вірусом. А для цього варто дотримуватись простих порад, які дають лікарі, та менше виходити з дому. Люди повинні самі усвідомити небезпеку, дотримуватися, розуміти, що це безпека їх, здоров'я їх дітей, їх самих, їх батьків, кожного з нас. –